Я хочу запитати, як же пройшла ніч на Одещині, які результати, чи, ну, якщо 33 дрони летіло, а 25 знищено, значить, якісь із них досягли своїх цілей, чи якихось цілей на українській території, що було на Одещині? Декілька важливих моментів. Це була четверта атака за 5 діб на південні райони Одеської області. Власне, ми дійсно говоримо про те, що, на жаль, є влучання, тому що ворог масово використовує шахеди. З іншого боку, ми сьогодні говоримо, що з тих 25 збитих шахедів, 24 – це збиті шахеди саме в небі над Одеським регіоном, силами протиповітряної оборони, повітряних сил, Збройних сил України, і підрозділами протиповітряної оборони, сил оборони півдня нашої держави. Тобто ніч доволі таки ефективне збиття. 24 дрони. Ті влучання, які відбулися, вони, ну, традиційно, я кажу, на жаль, традиційно сталися, були влучання в агропромислові підприємства, в портову інфраструктуру, зруйновано ангари, зруйновано адміністративну будівлю, є влучання в елеватор, є знищення автомобільної техніки, двоє людей постраждали, легкі там поранення, люди, як кажуть, їм було надано медичну допомогу, вони вже знаходяться у бойовому строю. Бачимо, пане Сергію, а от зараз ви як оцінюєте, чому відбуваються ці атаки настільки масово і настільки серйозно? От до зустрічі з Ердоганом можна було би подумати, що Путін намагається таку міцнішу, так би мовити, переговірну позицію. Дві чи три із цих атак відбулися до цього моменту, але вони тривають і далі. Ну, власне, в такому ключі, якщо розмірковувати, можемо говорити і про візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки пана Блінкена до України. Дві доби він перебуває в нашій державі, то, можливо, це пов'язано якимось чином і з цим в тому числі. Хоча головна, і вона не конспірологічна жодним чином версія, вона зрозуміла те, що ворог намагається з руйнуванням саме Дунайського кластеру вибивати Україну з всесвітнього продовольчого ринку. Тому що сьогодні нової зернової ініціативи, як такої, не існує, якщо ми говоримо саме про чорноморську компоненту, тобто порти Великої Одеси, то залишається, звичайно, це Дунай, це Ізмаїльський район, це ті портові міста, які на Дунаї є. І вони зараз виконують цю основну функцію. До речі, про їх значення цих портів було повідомлено вчора під час зустрічі двох очільників Міністерства закордонних справ України Кулеби і держсекретаря НАТО Блінкена. Тобто росіяни теж це розуміють, росіяни все це прекрасно бачать і таким чином намагаються тиснути в тому числі і на наших союзників і партнерів. Вони підвищують, я про росіян, ставки і нарощують ескалацію на цьому етапі і в цьому питанні. Тому зрозуміло, що пояснення, на мій погляд, саме таке. А те, що дрони камікадзе, то, звичайно, ми говоримо про надходження, продовження надходження цих літаючих боєприпасів до Російської Федерації. Іран продовжує постачання, тому що з ракетами, так, дійсно, попередній мій колега, пан Валерій, говорив про накопичення та певні проблеми з створенням певних видів ракет на Росії. Тому зараз шахеди, і саме шахеди, вони використовуються. Ну, додамо до цього, що є рельєф місцевості, і шахеди якраз вони досить таки непогано використовують саме ці особливості рельєфу під час цих ударів. Пане Сергію, ось Америка вважає найбільш перспективним для зернового експорту на поточний момент саме Дунайський коридор і буде працювати над його розвитком. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав якраз в контексті от і після своїх зустрічей і розмов із Блінкеном. У нас, у них є шанс все ж таки втримати цей коридор, мати його. Росіяни, я розумію, намагаються створити таку ситуацію, коли нам не буде чим просто перевантажувати це зерно. Ну так, власне, я ж про це і сказав, і тому і пов'язую з цим візитом, в тому числі і удари по Дунайському коридору, давайте називаємо його так, абсолютно вірно. Що треба і про що мова йде вже не перший день і тиждень? Сьогодні тут, на півдні Одеської області, треба удосконалювати систему протиповітряної оборони.
не дивлячись на те, що наші, звичайно, профі, тобто треба збільшити кількість саме цих систем протиповітряної оборони або протиракетної оборони, що дозволить закрити відповідним куполом саме Дунайський кластер, про який ми говоримо. Він дійсно на сьогодні є основним. Тут не відкриває ніхто військової таємниці, про це ми всі розуміємо, говоримо. Ну і сподіваюся, все-таки на перспективи Чорноморської зернової ініціативи, звичайно, це б ситуацію покращило, і це було б дуже добре, від слова «дуже». Скажіть, будь ласка, от загалом іще на півдні не тільки загроза самій Одещині із повітря, але є найнапруженіша частина, мабуть, бойових дій на поточний момент – це Запоріжжя, південна частина Запорізької області, Херсонщини. От звідти, за принаймні повідомленням і висновком заступниці міністра, речниці, я перепрошую, Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, вона каже, що за даними, якими зараз володіють українські військові, росіяни не готуються до зими. Ну, тобто не вибудовують якоїсь особливої зимової логістики. І вона припускає, що тому, що просто не вистачає часу, сил, засобів, все йде на поточну роботу, на забезпечення щоденних потреб, а от про через 2-3 місяці якось подумати не встигають. Чи дійсно це так і чи дає це нам якісь переваги? Ну, я не можу не довіряти даним наших військових, які в тому числі працюють на цьому напрямку. Є фортифікація у ворогів, сказати, що вони там знялися в тому числі з зимових квартир, які в них сьогодні є, і вони влаштували собі ще минулого року на території населених пунктів лівобережжя тимчасово окупованої Херсонщини, наприклад, або Запорізької області, що вони там почали зникати. Йде переміщення військ. Переміщення доволі значне, тому що резерви перекидаються. У ворога сьогодні є проблеми, досить великі проблеми саме на Південному фронті, якщо ми говоримо, наприклад, про Мелітопольський напрямок, ми говоримо про Бердянський напрямок. Проривається ця оборона, яку ворог готував не один тиждень, не один місяць, просування наших військ є. Ну і, власне, забуваємо і про інші напрямки всього російсько-українського фронту. Скрізь важкі бої, скрізь ситуація, тільки різниця тим, що десь йдуть суто оборонні бої, а так як на півдні відбувається поступовий наступ. Так що говорити про те, що відбудеться там жест доброї волі, ну, не доводиться, це точно. Що буде далі, треба дивитися, моніторити ситуацію. Багато в чому цей місяць може бути ключовим для розвитку подальших подій, для розвитку тих подій, які в підсумку призведуть до повної деокупації українських земель. Але от ви бачите, насправді, в чому причина? З одного боку, там не окопуються на зиму, чи не вибудовують якусь окрему спеціальну логістику. З іншого боку, фактично, уже, ну, так анонсується, знаєте, не з Кремля, але у ЗМІ обговорюються, мобілізацію оголошують уже буквально за кілька днів. Ну, тобто тут на далеку перспективу, можливо, навіть дальшу, накопичують сили, а тут якось не готуються до того, що буде в ближчий час. Ну, давайте говорити про фортифікацію. Вона на південному напрямку, зокрема, вибудована за всіма класичними і військовими традиціями. Вона є міцною. Це, тобто, не так, як звикли робити на Росії, перепрошую, з лайна і з гілок. Вони роблять це з бетоном, вони робили це з бетоном і, власне, вгризлися в нашу землю. І доведеться їх вибивати доволі таки буде складно. Хоча, зрозуміло, підсумок відомий, їх все рівно виб'ють. Тому ми не можемо зараз говорити, ще раз скажу, про жест доброї волі. Щодо мобілізації, вона триває. Не забуваємо про створену 25-ту армію, хоч вона і відзначають наші військові за якістю не така, як могла бути. І слава Богу, що вона не така, як могла бути. Це саме 25-та армія, яка є резервною. Знову-таки є проблеми з резервами, про які я вже трошечки сказав. Сьогодні і елітні частини регулярні є, наприклад, ВДВ Російської Федерації, їх перекидають як просто піхоту для вирішення поточних саме завдань. Тобто вони могли б використовуватися, наприклад, як штурмові групи, штурмові підрозділи. Сьогодні їм доводиться просто закривати своїми тілами ці дірки, які в них виявилися після того, як наші Збройні Сили провели кілька контрнаступальних операцій.
Нові бонові загородження навколо Кримського мосту будують. Речник ВМС Дмитро Плетенчук про це повідомляє. Це так уважно росіяни поставилися до анонсів і констатацій про надводні дрони українські? Це так, росіяни дуже уважно поставилися до тих ударів, які, наприклад, наші дрони-малюки наносили по відповідних об'єктах. Не забуваємо, що на Азові створено військово-морське угруповання зі штабом в Маріуполі, яке якраз і спрямовано його створення, це за участі Чорноморського флоту Російської Федерації, саме на вирішення двох питань. Перше, це намагатися стримувати наші підрозділи на Запорізькому напрямку. Ну і, власне, друге, не менш важливе, це якраз захист, в тому числі, Керченського мосту. Ми бачимо, дійсно, що сьогодні, крім Чорноморського флоту, чергують там катери і кораблі ФСБ Російської Федерації, прикордонної служби, тобто все, що в них в наявності сьогодні є, вони намагаються там прикрити. Тут же мова йде не лише про Керченський міст, мова йде про порт Новоросійськ, який є основним серед тих структур, які забезпечують експорт російської нафти по всьому світу. Тому треба прикрити міст, їм треба прикрити Новоросійськ, будують і загородження там, ті баржі, але є нюанси. Наприклад, між тими баржами 200 метрів відстані. Я сподіваюся, що наші малюки, вони ці проходження будуть через них проходити. Ну, в принципі, дивіться, наші військові говорять про те, що нехай навіть 60-70% цих надводних дронів можуть ворогом знищуватися. Ну, це реалії війни, так? Не можеш проходити. То принаймні тих 30-25%, які будуть, я сподіваюся, проходити, їх достатньо для того, щоб нанести серйозні руйнування, а в підсумку, коли це буде необхідно з військової точки зору, повністю зруйнувати Кримське місто. Дякую, пане Сергію. Спасибі за сьогоднішню розмову і за оцінки. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Чекаю на нові зустрічі і на хороші новини для аналізу.